Учеба для политиков. Социалистическая партия Украины решила открыть высшую партийную школу. На съезде политсилы ее лидер Сергей Каплин заявил о том, что хочет создать левую партию нового образца. Для этого будут проводить специальные тренинги, семинары. Обучение в новой партшколе для всех социалистов в будущем станет обязательным. Это приклад и сигнал про то, что социалистическая партия развивается. Мы будем готовить тут депутатов местных рад. Ми будемо готувати тут депутатів Верховної Ради, ми будемо готувати тут урядовців, всіх тих людей, які будуть будувати тут, в Україні, європейський демократичний соціалізм. Якщо ти не пройшов вищу партійну школу, якщо ти не здав іспити, якщо ти не був активний у навчанні, тобі не буде місця в якості кандидата в майбутньому в депутати чи на міністерську чи іншу важливу державну посаду.